Його з нетерпінням чекали у центрі рекрутингу цілий день. Утім, правоохоронець знову проігнорував офіційне запрошення. Надзвичайним новинам начальник департаменту Нацполіції телефоном пояснив чергову поважну причину прогулу. Мовляв, він в одноденному відрядженні. Фахівці з відмазок Киви спершу глузували, тепер їм вже не до сміху. Чоловік єдиний, хто досі не пройшов атестацію і відверто її саботує. А найменш кумедним є той факт, що жодних правових наслідків для цього поліцейського і така зневага до закону за собою не тягне. В атестаційній комісії побоюються, що поганий і показово нахабний приклад тепер наслідуватимуть інші. В наказі не прописана відповідальність за, на жаль, за неявку на проходження тестування. Немає чіткого механізму звільнення за те, що пан Кива не прийшов на здачу тестів. Він спочатку заявляв про те, що він пройшов атестацію, потім про те, що він хворий, потім про те, що сьогодні, мабуть, там заявляє, що він десь поїхав у відрядження. Ну, він просто свідомо не приходить і все. І це взагалі ставить під сумнів весь процес як такий.